засідання велике, виїхала комісія, назначена Верховною Радою, то, щоб розв'язати питання стосовно, знаєте, зняти соціальну напругу, бо вона там досягла пікових таких меж, щоб вивчити реальну ситуацію, яка виникла в цьому, подивитися і прийняти рішення та запропонувати центральним органам влади, і в тому числі і Центральній виборчій комісії для прийняття рішення стосовно покривому руху. Тому, що вам звичається, що трохи підтримується в наші регіони, де депутати дніпропетровці були там. Я відпросився, приїхав сьогодні поспілкуватися з вами. Ну, звичайно, я щиро вітаю всіх обраних. Знаєте, я щасливий, що все-таки ви всі довірили люди і прийшли, не дивлячись на важкий закон, все-таки обрали депутатів, і в нас формується нова районна рада, і такий період складний, тому що йде війна, і я думаю, що буде консолідація, ми будемо по-іншому дивитися на свою історію, на свою реальність, і я, звичайно, бажаю плідної праці над чудовим місцем нашого Кременчуцького району, все зробити для того, щоб він був збережений в історичному вимірі і мав перспективу. Хай вам всіх щастить. Спасибо. Спасибо.